Прогноз погоди на неділю, 3 грудня. Схід сонця 7 година 17 хвилин, захід 16 година 6 хвилин. Місяць у Близнюках, 16-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 14,1. В Миколаєві був зафіксований у 1973 році, а найвищий – плюс 12,5 у 2004 та 2008 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 3 грудня 2017 року в Миколаєві та області протягом всього дня хмарно. Вранці та вдень дрібний дощ. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 90%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а вдень плюс 11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 9 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 12 градусів.